Привіт-привіт, дорогі друзі! Привіт! Хочу одразу вас запитати, чи відомо вам, що таке піротехніка? Дійсно, це такі вибухівки, які можна запалювати, і вони будуть просто-напросто створювати якесь таке піротехнічне шоу. Взагалі, піротехніка дуже таки цікава і, ну, насправді, вона популярна. Спершу хочеться послухати, що наші малята знають про піротехніку, тож давайте приєднаємось до їх відповідей. Піротехніка – це такий чоловік, який все придумує і строїть. Різні машини строїть. Піротехнік – це який може чинити і писати. Він печить пироги, ну, з вареньем, з печеньем. А може він просто, он, значить, щось достає, тому що, наприклад, перо там достає. Піротехнік – це... Это тот, кто лечит какую-то технику, наверное, операторскую. Это самые смелые, и которые могут двумя руками делать. Ну да, там один есть уже, и другой. Там один есть, значит, и во всех самолетах кто-то он должен быть. Наверное, этот человек просто вот очень дорого стоит его ремонт. Это особенно дорого. И вот он для какие-то... Он как... Ну, потому что это сложно. Вот так глядеть во все стороны. Где что происходит? Что я делаю? Он еще печет пироги. Ну, из железа. И самый последний ингредиент. Это клубника, вишня. Вторая клубника,